Колаборанти, навідники, русофіли, так, це все зрадники, та проте це все і, можливо, на жаль, українці. Із Ігорем Рейтеровичем, політологом, ми спробуємо... Колаборанти, навідники, русофіли, так, це все... Колаборанти, навідники, русофіли, так, це все зрадники, та проте це, на жаль, і українці. Із політологом Ігорем Рейтеровичем ми спробуємо зрозуміти, що державі робити з такими людьми. Пане Ігорю, вітаю вас. Давайте сьогодні поговоримо про тих, про кого замовчують частіше за все. Це той осередок поціновувачів руського міру, який є серед нас, якого ми часто не помічаємо. І почнемо з загального питання. Як ви вважаєте, наскільки потужну агентурну мережу РФ розмістила у нас тут в Україні, виховувала, якщо можна так сказати? Ну, я думаю, що після 91-го року, і особливо після 14-го року, вони достатньо активно працювали над формуванням цієї мережі. Нам складно оцінити її, ну, кількісно, оскільки ці дані, я думаю, фінальні, закритого характеру, є у Служби безпеки України, але це достатньо багато людей. І причому ці люди були зосереджені в ключових сферах, такі як національна безпека, оборона, економіка, сфера медіа певною мірою. І в цьому контексті Росія дуже серйозно, мабуть, над цим працювала, вкладала і гроші, і безпосередньо вербувала цих людей, і засилала, ну, фактично, громадян своєї країни, тобто, які народилися, виросли, там, навчалися в Росії, потім приїхали в Україну, отримали тут українське громадянство, зберегли російські паспорти, зрозуміло, що працювали на Російську Федерацію. Тому це потужна мережа, і ми бачимо, що от після навіть початку широкомасштабного вторгнення, попри регулярну чистку, яку здійснює Служба безпеки України, а за останній рік вона, ну, дійсно досягла тут великих успіхів, все одно якась частина цих агентів залишається, і якась частина з них, мабуть, є сплячими агентами. Тобто вони про себе якось ще не заявили. Можливо, їх тримають, ну, для вирішення якихось інших питань, до яких Росія поки що просто не приступила. Чому в нас не прийнято все ж таки говорити на цю тему, замовчувати? І я особисто знаю, що ці люди, ці русофіли, вони є і вони ховаються, і вони вночі, поки ніхто не чує, на кухні один з одним, щось там діляться своїми теоріями. Чому в нас так вийшло? Ну, дивіться, я б все ж таки розділяв тих людей, які відверто працюють на Російську Федерацію і є якимись там агентами впливу або агентами якихось там спецслужб. Це одна історія. Да? З ними працюють, їх шукають. Що стосується русофілів, ну, це люди, які вважають, що вони мають іншу точку зору. Їм може там не подобатися те, що відбувається в країні. Вони хочуть об'єднання України з Російською Федерацією. І для них в цілому, мабуть, окей, ті методи, якими Росія намагається це зробити. Я не думаю, що таких людей насправді багато, тому що певна частина, які дуже так толерантно, по-доброму і навіть любляче відносилися до Російської Федерації, так от значна частина з них, ну, дуже змінили свою позицію після 24 лютого 22-го року. Ну, було навіть кілька історій, наприклад, під Києвом, коли одна людина, відомий своїми русофільськими абсолютно і антиукраїнськими, українофобськими якимись там заявами, він жив в приватному будинку, прийшли росіяни, і він з ними чудово спілкувався, а потім все закінчилося тим, що його росіяни застрелили. Шукали горілку, прийшли до нього, почали виганяти його щось там з будинку, він вийшов з ними поговорити і отримав кулю. Тому такі люди є, їх не так, я думаю, багато, як було навіть ще напередодні 22-го року, але, ну, ми можемо на них звертати увагу тільки тоді, коли вони роблять якісь публічні заяви і виходять в публічний простір. І цю увагу ми можемо звертати більшою мірою, ну, в такий дискусійний спосіб. Тобто в нас, ну, не заборонено ж, наприклад, там говорити на російській мові або навіть думати якось по-іншому. Головне, щоб ці думки і дії, які вони здійснюють, не суперечили ключовим законам, які стосується територіальної цілісності і там державного суверенітету нашої держави. Тому завжди така частинка буде залишатися, і змінюватися ці люди можуть тільки під тиском обставин, в дискусії в тому числі, ну, і розуміння того, що тут не буде точно так, як вони хочуть. Якби, ну, вони мали можливість або бажання, я думаю, якась частина вже виїхала давно до Російської Федерації, тут проблема в тому, що ці люди, як правило, вкрай безініціативні, їм дуже складно відмовлятися навіть від якихось помилок,
думок, з якими вони жили, до речі, там все життя своє, да, думаючи про Росію по-доброму, а насправді вийшло по-іншому. Тому вони не визнають цього факту, а отак от вночі, як ви правильно і дуже так дотепно зазначили, на кухнях десь там розказують про щось, діляться якимись там думками, але прям надто великої шкоди Україні вони станом на сьогодні не несуть. Давайте повернемось до відвертих колаборантів. Нещодавно я передивлявся один з матеріалів наших колег, коли журналіст спілкувався із засудженими за колабораціонізм, засудженими за те, що вони наводили ворожі ракети. То, що я для себе відзначив, дуже небагато кається з них, а дехто і просто із посмішкою каже, це, ну, типу, як інцидент, ну, вийшло, шкода, що ми не посадили. Їх поведінка, я так вважаю, вона, мені здається, надиктована тим, що вони все ще впевнені, що Росія прийде, і Росія їх звільнить, і вони будуть героями Росії. Як ви особисто вважаєте, чи Україна, чи наша держава правильної точки зору дивиться на питання таких людей? Чи це те покарання, якого вони заслуговують, і що з ними робити і далі? Ну, знаєте, мені здається, до речі, така позиція цих людей, вона кількома все ж таки факторами обумовлена. Певна частина, я багато таких відео бачив, як і ви, де, да, вони такі там заяви роблять. Ну, знаєте, ну, ці люди просто демонструють... я буду речі своїми іменами називати, не надто високий інтелектуальний рівень. Тобто вони є відвертими такими маргіналами, і для них просто не доходить насправді, що вони зробили. Тобто, ну, для них немає цього розуміння. Вони дуже погано складають оці причинно-наслідкові зв'язки і вважають, що вони насправді нічого такого екстраординарного, поганого не робили, ну, але просто не пощастило. Вони фаталісти. Це, до речі, типаж от чисто російський. Знаєте, такий фаталізм, що, ну, доля така, ну, так, отак от вийшло. Я якби не при чому, це просто так склалися обставини. Це ж перекладання в тому числі і провини себе на когось іншого, що це не від мене залежить. Що стосується покарання, мені здається, покарання по відношенню до тих, хто там здавав розташування наших військових, наводив ракети і робив інші речі, воно повинно бути жорсткішим, ніж воно є на сьогоднішній день. Ну, хтось там отримує... Ви про смертну кару? Ні, я не про смертну на кару. Я в цьому плані, не знаю, на жаль чи на щастя, є гуманістом, тут просто з якої позиції дивитися. Але я просто бачив, що дехто там за видачу, наприклад, росіянам, іноді навіть не за гроші, а там з якихось ідеологічних типу мотивів, ну, як вони кажуть, позиції наших військових, куди потім прилітало, отримали там 5-5,5 років. Ну, мені здається, це дуже малий термін. Це повинно бути набагато більше. І ще громадян України, власних громадян України, які здійснили такі дії, їх не так багато, якщо ми беремо відсотковому відношенню до всієї чисельності населення України, але це сотні, може вже тисячі, в принципі, людей. Мені здається, їх неправильно ставити на обмін. Тобто вони, ну, або вони на обмін повинні потрапляти лише тоді, коли ми поміняємо там всіх росіян, повернемо максимальну кількість наших військовополонених, які є на Росії, тоді можна буде говорити про цих людей. Причому тут же парадокс в тому, що в Росії на цих людей плювати. Про їх існування навіть ніхто не знає за великим рахунком. Вони іноді намагаються там піднімати якісь акції, влаштовувати там через якихось родичів і так далі. Але, як правило, росіяни на них увагу не звертають. Тому от виходить так, що, можливо, якби їх ще жорсткіше в цьому плані карали, це був би певний і превентивний захід для тих, хто... Ну, все ж таки сподівається, що може якось ситуація зміниться, і там Росія прийде і завоює Україну. І вони б тоді для себе зробили висновки, що це далеко не факт, а покарання, воно вже отут. От відразу воно буде тут, і воно буде максимально жорстким, і, ну, фактично там перетворить їх на цих людей, які будуть перебувати в в'язниці до кінця їхнього життя. Там без права, не знаю, на помилування чи перегляд там термінів там за 10-15 років. Тому що, ну, ці превентивні механізми вони повинні діяти. У нас вони поки, на жаль, не так сильно діють, хоча добре, що от з цими людьми записують якісь там відео, тому що це принаймні якісь мінімальні там попередження. Інші подивляться, може, якісь висновки для себе зроблять. Давайте наостанок таке більш складне, певне питання, що робити державі у майбутньому, знову ж таки, забігаючи трохи наперед, з тим зросійщеним населенням України, яке довгий час перебувало і перебуває зараз в окупації. Які програми, певно, мають бути, як держава має відновлювати нормальні стосунки між цією людиною і державою?
Мені здається, ну нам, по-перше, треба окремий закон, який буде це регулювати, це раз, і його треба приймати вже зараз. І в цьому законі повинна бути прописана дуже чітко одна річ: що всі люди, які перебувають, українські громадяни, українці, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, там незалежно від часу, скільки вони там перебувають, за великим рахунком повинні ділитися на дві категорії: ті, які добровільно співпрацювали з окупантами на керівних посадах, ну такі на таких посадах, які потребують або там організації псевдовиборів, або їх поставили, вони прийшли з власної волі, їх поставили керувати, ну там адміністративні якісь посади. Вони повинні нести кримінальну відповідальність. Ну, однозначно. Таких людей там не більше 3%, максимум 5 тих, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. По відношенню до всіх інших, які навіть працювали десь, ну тому що їм треба було за щось жити, якось там виживати, ніякі отакі обмежувальні дії, ну, з точки зору судів, позбавлення волі, там, застосовуватися не повинні. Ну, після проведення певної перевірки. Зрозуміло, що це знов-таки не стосується людей, які ще були в воєнізованих формуваннях. Оскільки вони брали в руки зброю і йшли вбивати українців з власної чи не з власної волі, ну, це вже питання кожне окреме повинен вирішувати суд. А по відношенню до всіх інших, ну, так склалися обставини, ви були в окупації, Україна повернулася, продовжуйте жити і працювати далі. Єдине, важливий дуже момент. Я не сильно представляю, як на таких територіях можна проводити вибори, ну хоч там найближчі 3 роки після звільнення від окупації. Якийсь певний період обов'язково повинен бути, і ну впродовж цього періоду там повинні діяти військово-цивільні адміністрації, які будуть займатися питаннями різними, ну упорядкування життя. Там повинні працювати люди, яких, до речі, Україна вже готує. У нас є програми, які спеціально стосуються підготовки державних службовців і представників, ну, це не стільки органів місцевого самоврядування, вони фактично як замінники, да, які готують саме для звільнених і тимчасово окупованих територій за спеціальними програмами, оскільки вони повинні володіти певними додатковими компетенціями. А все інше, 3 роки паузи, як мінімум, повернення української школи, української мови, там житок і так далі. А ну а потім вже в принципі потроху можна починати якісь процеси, дивитися на реакцію, зрозуміло, цих людей з точки зору там проведення виборів, якогось політичного, партійного там чи іншого життя. Це шлях, яким йшло достатньо багато країн, і я думаю, що Україна також змушена буде цим шляхом іти, тому що за великим рахунком інших якихось сценаріїв тут просто не існує. І це правильний шлях, тому що прийнявши таке рішення, ми вже зараз можемо послати сигнал переважній більшості тих, хто залишився на тимчасово окупованих територіях, що за сам факт перебування на цих територіях до вас не буде ніяка відповідальність. Ми ж не Радянський Союз, який судив за те, що люди залишалися під німцями, як казали, да, через те, що просто Червона армія звідти пішла. І от чим швидше ми цей закон приймемо, і це буде публічно заявлено, тим буде краще, тому що 95% там спокійно видихне, і, по-перше, на них менше буде діяти ще й російська пропаганда, які розказують, що тут прийде Україна, вас почнуть різати, саджати, карати і так далі. Ну і по-друге, тут ще єдиний момент. Окремо слід подумати про паспорти, але знов-таки історія з отриманням російського паспорта для кожної людини вона унікальна. Є не дуже розумні люди, які робили це під камеру і ну, раділи. Був там один в Куп'янську, я пам'ятаю, Куп'янську, да, який там це показував, як він робив. Потім через 4 дні місто наші звільнили, його відразу взяли, і він вже не такий веселий сидів і розказував, що без попутав там ще якісь речі, а так бігав, ну там рвав там публічно український, скажімо там, паспорт і так далі. Для інших же, ну, та їх змусили фактично, поставили в такі умови, коли вони змушені були це робити. Тому кожен окремий випадок розглядається, приймається рішення, і, в принципі, люди ніякої відповідальності за це не несуть. Ключова відповідальність для них буде оця політична, що на певний період часу вони не зможуть там брати участь у виборах, а потім можуть приєднатися і до цього процесу. Тут немає ніяких проблем. Плюс давайте не будемо забувати, що для значної частини населення, наприклад, тимчасово окуповано Криму, особливо нічого не зміниться, коли росіяни втечуть. Вони самі скажуть, що ну ми просто якби плили за течією, і ми не те, що там хотіли сильно Росію, але ну так склалося, і тому ми в принципі жили там під Росією там всі ті роки з 2014 року. Але нам треба зараз, і ще раз підкреслюю, говорити про це, говорити відверто і вказувати в тому числі там ті посади або той рід діяльності, за який буде відповідальність саме як за колабораціонізм. А для всього іншого тут немає ніяких проблем. Дякую за ваш такий стриманий оптимізм і за те, що доєдналися до нашої розмови сьогодні. Побачимось.
Дякую. Це був політолог Ігор Рейтерович. Пильнуйте себе. Незабаром побачимось.